В умовах нестабільної подачі води в місті викликає занепокоєння її якість. Аби з'ясувати, наскільки безпечна наразі вода в оселях прилучан, профільні служби 23 січня в першій половині дня зробили її забори для лабораторного дослідження. Результати десь будуть на протязі 3-5 днів. Наскільки мені сьогодні стало відомо, що в суботу Прилуцький міський районний відділ лабораторних досліджень каже, що в суботу буде готово. Крім цього, ще брали паралельно ще дві лабораторії. Одна ветеринарної медицини, яка відноситься до Держпродспоживслужби, і також відомча лабораторія комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». От тоді можна буде порівняти, які були результати. Але ще раз повторюся, що ця водичка вже більш не потече, тому що після цього перекрили на добу, як ви знаєте, невідомо, як ще довго протягнеться це діло. Тому вже треба розуміти, що контролю підлягатиме та водичка, яка буде подаватися знову. Наразі містом ширяться чутки, що в Прилуцькій воді столичними лабораторіями виявлено збудники інфекційних хвороб аж до гепатиту Б. Фахівець дає коментар із цього приводу. По-перше, щоб провести якісь певні лабораторні дослідження, це стоїть великі кошти. Тобто, щоб приїхала лабораторія просто так, і деколи просиш, не приїдуть просто так. Тому я думаю, що це є чутки безпідставні, і я такою інформацією не володію офіційною, тому я не можу сказати. Це перше. По-друге, те, що у воді знайшли збудник вірусного гепатита Б, це абсурд. Це інфекція, яка передається парентерально, тобто через кров. Після того, як у кранах прилучан з'явиться вода, фахівці рекомендують утриматися від вживання її у сирому вигляді. Я рекомендую її вживати тільки, вважати її як технічною водичкою. Тобто для зливу, там, в каналізацію, там, допустимо, може щось там, прибирання яке зробити, все інше. А вживати її можна тільки в кип'яченому вигляді. Або ж можна купувати бутильовану водичку. Тобто користуватися тою водою, яка підлягає певному лабораторному контролю, він проводиться. Тобто в місцях заповнюється бутильована вода, там проводиться лабораторний контроль, або після кип'ятіння. Причому кип'ятіння повинні зрозуміти, що збудник, наприклад, черевного тифу, він гине при кип'ятінні миттєво. А от вірус гепатиту А, він гине через 5 хвилин після кип'ятіння. Тому я рекомендував би, якщо 10 хвилин буде вода та прокип'ячена, то її вже можна буде якби вживати. Ми будемо ініціювати питання щодо проведення дезінфекції. Тобто після проведення дезінфекції також цю воду пити не можна буде. Вона буде із елементами хлору, які вступають в реакцію із органічними речовинами. І можуть виникати теж різні канцерогенні речовини, якісь токсикомісні. Тобто теж не пити до того моменту, поки не буде проведений лабораторний контроль. А тобто, ну, уберегтися який термін? Тиждень, два, скільки? Ну, після дезінфекції також, ну, 3-5 днів десь після проведення мікробіологічних досліджень. Тому, після того, як буде подана вода, рекомендував ще б чекати, поки не буде офіційно визначено, чи є там збудники інфекційних захворювань, чи немає. Телеканал «Прилуки» обов'язково поінформує своїх глядачів про результати лабораторних досліджень води.